У квітні українці матимуть два додаткових вихідних 9 та 30 числа. Так як у 2018-му великдень припадає на 8 квітня неділю, то відпочивати згідно з календарем вихідних, поданим Мінсоцполітики, будемо і в понеділок, 9 квітня. Отож, матимемо три вихідних поспіль: 7, 8 та 9 число. А вже наприкінці місяця відпочиватимемо чотири дні підряд. Оскільки 1 травня День міжнародної солідарності трудящих припадає на вівторок, то кабінет міністрів України прийняв рішення перенести робочий понеділок Ділок 30 квітня на суботу, 5 травня. Таким чином нас чекає чотири вихідних дні поспіль 28, 29, 30 квітня та 1 травня. Передсвяткових робочих днів, скорочених на годину, у квітні 2018-го не передбачено.